Загреб – столиця Хорватії і найбільше місто цієї європейської країни. Це не тільки адміністративний центр, але також економічний і культурний. Тут розташований найбільший університет Хорватії, безліч музеїв і галерей мистецтв, де представлені роботи відомих європейських майстрів. Загреб ще називають «маленьким Віднем». Таке враження місто дарує завдяки своїй архітектурі. Більшість будівель тут побудовані за часів Австро-Угорської імперії, до складу якої входила Хорватія. Цим і пояснюється така схожість з іншими європейськими столицями. Особливо цікавий для туристів історичний центр міста, який зберіг будівлі і пам'ятники часів раннього середньовіччя. Одна з найдавніших пам'яток – кам'яні ворота. Це частина міського муру, що залишилася ще з 13 століття. Зараз тут розміщена чудотворна ікона Матері Божої. Мешканці Загреба та гості міста залишили для неї сотні табличок з проханнями і подякою за покровительство. Центральна площа столиці Хорватії носить ім'я Бана Єлачича – національного героя, чий монумент встановлено у центрі площі. А от візитівкою Загреба є духовний осередок міста і країни – кафедральний собор Святого Стефана. Собор виконаний у неоготичному стилі. Висота веж сягає більше 100 метрів. Ще однією визначною пам'яткою є церква Святого Марка, побудована в 14 столітті. Вона відрізняється з-поміж інших будівель незвичайним дахом, на якому черепиця пофарбована в кольори національного прапора Хорватії. Цінною історико-архітектурною пам'яткою доби бароко є церква Святої Катерини. Храм вважають одною з найкрасивіших загребських церков. Своєю архітектурою Загреб нагадує Львів. Якщо я був студентом, наші українські інтелектуали з Канади, з Америки, з Австралії, з Німеччини, які приходили до Загребу, а не могли якось зайти до України за часів суворого радянського часу, то вони казали, ми були в Загребі, ми мабуть, були у Львові. Я то трошечки розумів, трошки не розумів, і як я пішов до Львову перший раз, а й пізніше багато разів, то є логіка. Львів і Загреб, як і інші міста колишньої Австро-Угорщини, розвивалися паралельно. Працювали ті ж архітектори або схожі у своїй творчості. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття працювати у Львів і Загреб приїжджали архітектори з Відня, Праги. Коридори вулиць, фасади будинків, незвичайні архітектурні рішення дарують місту чарівність і неповторність. Моє думання, що Львів старовинішу має візуру, сильнішу середньоєвропейську димензію, ніж Загреб. Хоча Загреб має знову свою специфіку, він більше, він між Адріатиком і Австрією, але і Словенією, і Італією, так що він має і ті елементи, котрі може у Львові не можуть бачитися. Але загально вони дуже подібні. Наші враження – Загреб неповторний. Тут почуваєш себе комфортно, як вдома. Центр міста – місце зустрічі для багатьох людей. Тут безліч кафе, де за філіжанкою кави городяни зустрічаються та спілкуються. Гостюючи у Загребі, не забудьте купити кілька речей, які є хорватськими за своїм походженням. Це краватка і авторучка. А ще гарним подарунком стане печиво з медового тіста у формі серця – ліцітар. Загреб – місто мільйона сердець. Запрошуємо.